я была в Харкові, в Харківській області, Черкаській Лозовій. Ми прикинулися в 5 ранку і бачили, як просто на горбі бомбять нашу станцію ПВО. Просто ось це вогонь лите, і я ще пам'ятаю, тато розповідав, в мене тоді якраз бабуся йшла на, ну, їхала на роботу, і вона вже сіла в маршрутку, і тут набирає тато, говорить: «Повертайся, наступила Росія». Я пам'ятаю, ми сиділи в перший день просто в коридорі, нікуди не виходили. Ми боялися кудись вийти, навіть на вулицю. І я дуже турбувалася про свою кішку. І ще я боялася, тоді ще був сніг. Ми хотіли якраз 24-го робити снігову бабу, ну все. У мене навіть зараз остався стрес за того, що нам прийшлося виїхати з Харкова, а Харків – це мій рідний дім, я нікуди не виїжджала, окрім Харкова. Мені подобається, тут весело, тут є навіть подружка, яка теж з Харкова. І ось, що мені тут дуже подобається, що це на природі, це біля гір. Мені дуже подобається і фонд Рената Ахметова, і лагерь. Можна ходити на різні розвивашки, ну все таке. Я дякую, що фонд Рената Ахметова зробив об'яву в інтернеті. І дякую фонду Рената Ахметова, він дуже класний.